У мене ж машина е, розмальована вся балончиком. Так. Я хотіла написати на ній, типу, е, не насосала, а намалювала. Ну <рес> типу що ну я зробила своїми картинами. Так, напиши е, да я зробила своїми картинами, тобто, ну. Знаєте, оці люди, котрі там пишуть, що говорять, о, там в неї там хтось є, там коханець, та машину їй подарили, та квартиру їй подарили, все подарили. Ну, ну та... а навіть, як дивись, окей, а навіть якщо був би коханець, який подарував квартиру та подаріть, і машину. Та я прийму вдар, Ну почому на роботи з утра до ночі.